Щойно зі студентських лав та одразу у депутати та голови місцевих рад. Результати виборів продемонстрували значне омолодження влади на місцях. Наші журналісти відшукали наймолодшого селищного голову в Україні. І головує він зовсім поруч, у Великій Березовиці. Перемога Іллі Костюка на виборах стала сенсацією місцевих виборів на Тернопільщині. Хлопцеві лише 22, а жителі селища вже довірили йому владну булаву. Ілля Ігорович – так звертаються до нього підлеглі, випускник Тернопільського економічного університету. Хоча досвіду роботи немає, швидко ввійшов у курс справ. Як сприйняли в колективі такого молодого керівника? Нічого, добре. Добре. Надіємося, що все буде добре. Дає хороші, мудрі настанови. Так. Новий селищний керманич ще не облаштував свій робочий кабінет. Тут зовсім порожньо, немає навіть комп'ютера. Настільна книга для Іллі – практичні поради з організації роботи. Батьки хлопці живуть на Волині. Жодних родинних зв'язків у місцевій владі ми не простежили. Під покровом поліцили народний контроль Ілля балотувався депутатом до Тернопільської районної ради. Там не пройшов. Але односельці довірили йому відповідальніше завдання – керувати ласами землями Березовиці та добробутом її мешканців. Конкурентами Іллі на виборах були свободівець та четверо безпартійних кандидатів, тож перемога йому далась нескладно. Взагалі не голосував, бо нема за кого. Не було вибору, так? Не було вибору і взагалі. Та все ж віддали за Іллю свій голос майже чверть виборців. Ті, кого ми зустріли на вулицях селища, покладають на юного керманича великі надії. Він молодий, перспективний. Надіємося, що буде все добре. Якщо мудра людина, то буде справлятися, як ні, то йдемо побачимо. Ви голосували за нього? Так, я голосувала за нього. Так? Чому? Все-таки тому, що подобається партія? Я хочу, щоб молоді тепер мали дорогу. Хлопець – реаліст, нічого не обіцяє. Об'єктивно розуміє, що дороги не на часі, на їх ремонт потрібно більше 10 мільйонів, а бюджет селища мізерний. Бюджет становить десь приблизно 2,5 мільйона, з них 1,5 мільйона ми повинні закласти як грант на будівництво нової школи, яка в нас буде будуватися в селищі. Тому то ви самі повинні розуміти, що на мільйон дуже сильно, якщо чесно, не порозпоряджаєшся, а звідки взяти доходи, я не розумію. І просто немає. Принципову позицію демонструє щодо виділення земельних ділянок. Найближчий час, десь приблизно півроку, я планую ввести мораторій на видачу землі, тому що я вважаю це недоцільним. Чітко бачить майбутнє Великої Березовиці у складі Тернопільської об'єднаної громади. Мені зараз дуже багато хто закидає, що я прийшов сюди, аби тільки, як то кажуть, злити Березовицю Тернопільну, але я повинен запевнити їх, що це не так. Знаєте, дуже багато хто говорить, бо всі думають, що тут сидіти дуже легко і відповідати за це все дуже легко, а насправді це не так. Ще одне розчарування – зарплата селищного голови. Ставка, здається, 2,5 тисячі, а більше там все залежить від преміювання. Ну, чесно сказати, я ознайомився з заробітною платою працівників, я, чесно кажучи, вражений. Тому що на таку велику кількість, об'єм роботи виконують працівники мої, я просто шокований, на якому ентузіазмі вони тримаються. Тиждень на посаді голови селища вже справив неоднозначне враження про роботу. Щодня випливає безліч проблем, до яких не був готовий. Це, мабуть, найпроблемніше селище в цілому районі, мабуть, в цілій області. Не всі районні центри мають таку кількість населення, як Березовиця. І бюджет, який є на теперішній стан Березовиці, він не дозволяє зробити ні крок вліво, ні крок вправо. Запровадити щось нове або добитися чогось нового. Не на камеру розповідає про закулісні змагання з конкурентами, спроби підірвати його авторитет та довіру населення. Скаржиться на постійний брак часу, але налаштований рішуче. З вами ніяк неможливо домовитись? Домовитися? Звичайно, що ні. Бо домовлялися з попередниками моїми вже, ви бачите, до чого це привело. Звичайно, це можливо дуже грубо чути, але перш за все треба думати про громаду. Чи не зламає юного керівника стара система, побачимо згодом. Сьогодні ж Ілля твердо переконаний, що нарешті реалізує закинутий проект будівництва школи та не підведе своїх виборців, якими б спокусами його не випробовували.